У будинку номер 7 по вулиці Моніторній у Дніпрі Олена Георгівна мешкає вже давно. Сильних опадів, каже, щоразу чекала з острахом. Після них ходити у дворі було неможливо, хіба що плавати. Розмита дорога, велетенські калюжі – це те, що люди бачили на своєму подвір'ї протягом багатьох років. Тут було жахливо, там стояла лужа, хоч плавай, обращались у всі інстанції, було безполезно. Таку проблему мають багато спальних районів Дніпра. При їхньому будівництві, розповідають міські чиновники, взагалі не передбачалося облаштування дощових колекторів у дворах. Їх будували лише на червоних лініях. Досвід продемонстрував – без зливової каналізації подекуди неможливо обійтися. Спорудили колектор і у дворі будинку номер 7 на Моніторній. Це перший двір, де ми збудували з нуля зливову каналізацію. Люди давно бігали з цією проблемою. Звернулися до міського голови і були виділені кошти на будівництво з нуля зливової каналізації як у дворі, так і з виходом сюди, і вона під'єднується до зливового колектора. Довжина колектора – 209 метрів, кажуть підрядники. Зараз будівельні роботи вже завершуються. Ми построїли 10 дощоприйомних камер, на даний момент 8 вже готових, 2 будемо достраювати в тому районі. Окрім дощового колектора, на Моніторній тепер є і освітлення, а до кінця місяця планують облаштувати тротуари та покласти сучасне дорожнє покриття. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».